відновлення бойових дій в Авдіївці – це прагнення Путіна і агресора змусити схилити Україну до реалізації кремлівського плану, зокрема напередодні Мюнхенської конференції з безпеки, яка відбудеться 17 лютого у Німеччині. На цій конференції з питань безпеки буде присутній американський віце-президент Пенс, міністри закордонних справ Німеччини, Франції, президент України. Я вважаю, що це дуже зручна площадка для того, щоб чергове вимагати від підписантів Будапештського меморандуму виконання своїх зобов'язань перед Україною за Будапештським меморандумом, зокрема гарантій безпеки, територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Сьогодні президент Порошенко ставить ініціативу, чи колись вони збираються в майбутньому провести референдум про НАТО. Мені взагалі дивно ця ініціатива, тому що коли саме НАТО не хоче бачити поки що і стверджує, Україна не може бути членом НАТО. Я вважаю, що Сполучені Штати, як от основний підписант Будапештського меморандуму, на виконання гарантій, які давали по Будапештському меморандуму, мають усі можливості і підстави укласти пряму військову угоду між Сполученими Штатами і Україною. Це угода двостороння між двома державами. Коли про членство в НАТО, там може наклати вето на рішення про членство України в НАТО будь-який член НАТО, то двостороння військова пряма угода між Сполученими Штатами і Україною – це справа двох держав, яку ніхто не може заветувати. Водночас укладення цієї військової угоди з Україною поза членством у НАТО – це буде і як запобіжник, і як прямий і чіткий сигнал Росії про те, що будь-які агресивні дії проти України матимуть наслідком пряму військову підтримку з боку Сполучених Штатів. Хочу нагадати, що я не вигадую нічого нового. Така пряма військова угода є між Ізраїлем і Сполученими Штатами. Така військова угода була укладена між Сполученими Штатами і Великою Британією в 40-му році, коли Гітлер напав і почав повітряну війну проти Великої Британії. Тобто не членство України в НАТО не позбавляє нас можливості укласти пряму військову угоду з Сполученими Штатами. Більше того, Сполучені Штати мають це зробити на виконання Будапештського меморандуму. Тому, коли мене питають, що має зробити Сполучені Штати, Британія, в обмін на те, що ми здали ядерну зброю, і вони гарантували нам допомогу, то сьогодні якраз прийшов час нам допомагати. Ця військова угода між Сполученими Штатами і Україною не обов'язково буде використана, але це буде потужний сигнал і чинник для всього світу, що Сполучені Штати, як наш стратегічний партнер, як держава, яка відповідає за своїми зобов'язаннями, які взяли перед Україною в 1994 році в обмін на здачу нами третього ядерного потенціалу у світі, Сполучені Штати виконують свої домовленості перед Україною. Я думаю, що це був би дуже потужний, важливий і чіткий сигнал проти російського агресора.